Харківська музична театральна бібліотека презентує книжковий огляд за темою Лесь Курбас та Світ книги. Захід створено в рамках діяльності проєкту Візнабарна Україна. Тож, давайте разом дізнаємось про світ книги і про те, як Лесь Степанович Курба ставився до книги слова і як сьогодні вшановують його пам'ять через такі джерела. Я не ставлю собі за мету відкривати вам. Геть ексклюзивний матеріал, але хочу нагадати певні моменти: читав Лес Курбас дуже багато ще з років навчання в гімназії, а книги збирав протягом усього життя. Взагалі, бібліотека була для Курбаса об'єктом щоденної уваги. Відомо, що він постійно її оновлював, слідкував за новинками. Одна з його учениць так пише у спогадах: Курбас виховував з інтерес до літератури та з всіх новинок, що виходили з друку. Олесь Степанович зібрав весь колектив і сам проаналізував зміст цієї книги. Спираючись на спомини інших, варто згадати про особистість українського живописця, художника театру і книжкового ілюстратора Анатолія Петрицького. Анатоль Петрицький, малюючи портрет Леся Курбаса, обрав а, за ракурс для позування дуже важливе для Курбаса місце в оточенні його величезної бібліотеки. Вочевидь, він був вражений такою любов'ю до знань Леся Степановича. Пізніше Петрицький так згадував про видатного режисера. Курбаса я знав з перших днів, коли він з'явився. Я з ним дружив, сварився, але любив його. Жив він скромно, так як і всі ми тоді жили. Його друзями були книги. Багато книг. А от дружина Курбаса Валентина Чистякова згадувала, що була приголомшена, побачивши його книги вперше. У невеликій надзвичайно скромній кімнаті всі стіни до самої стелі були заставлені стелажами, різномовні видання. Стосами лежали на столі, стільцях, на підвіконі і навіть на підлозі. З першого дня знайомства для неї почалися, як вона називала, мої університети, розмови з Курбасом під час їх прогулянок. Знання Курбаса вражали її, вони охоплювали багато галузей, окрім театрального мистецтва. Досить делікатно в таких розмовах він намагався визначити межу її знань, і як вона сама згадує, певною мірою засмучувався через їх обмеженість та поверховість. Хоча вона мала золоту медаль за гімназійну науку. Тож якось Чистякова спитала, а як же мені поповнити свої знання, на що Курбас чітко відповів читати. І запросив познайомитись з його домашньою бібліотекою. Першою прочитаною Чістяковою книгою з бібліотеки Курбаса був Іпсен у перекладі більш звичної для неї російською мовою. Курбас залишив після себе теоретичні матеріали, багато читав і сам і аналізував, зокрема, і літературні процеси. Деякі з них більш знані у театральних колах, а про інші лише відома серед теоретиків. Як то текст Курбаса, нова німецька драма, надрукованому у місячнику літератури і мистецтва у 1919 році. Чистякова також згадувала, що поповнення їх бібліотеки було найбільшим щастям і найкращим дарунком як для Курбаса, так і для його матері. Цікава доля і самої бібліотеки Леся Курбаса. У музеї театрального, музичного і такі мистецтва України зберігається 23 видання з особистої бібліотеки Леся Курбаса. Особливою цінністю зібранню додають автографи місцеві позначки та розподіл ролей для майбутніх постановок. Це лише невеличка частина величезної книгозбірні, розпрошеної по всіх усюдах. На кількість матеріалів зберігається у Тернопільському краєзнавчому музеї, куди їх у 1970 році передала дружина режисера Валентина Чистякова. Безумовне, безцінне зібрання для будь-якого музею. Розмістовне наповнення у театральних колах говорять постійно, за вмістом книгозбірні можна проаналізувати коло інтересів митця. Неабияку залюбленість Леся Курбаса у даровите непересічне українське письменство, репрезентують книжки широкого коло авторів дев'ятнадцятого і двадцятого століття. Серед видань можна знайти книги не тільки українською, а й англійською, німецькою, польською французькою мовами, а також переклади самого Курбаса. а також наукова література, як ту, що ви бачите зараз на слайдах. До речі, сам музей театрального мистецтва України був заснований саме як театральний музей при мистецькому об'єднанні Березіль. І тому не дивно, що в музеї зібрана найбільша колекція пам'яток, пов'язаних з діяльністю Леся Курбаса. Музей створив проект Open Курбас. Рова, колекція, організатори проекту ставили собі за мету відкрити можливість пред... Ставити та популяризувати в Україні і світові музейні предмети, що розказують про життя та творчість режисер. Цей проєкт має на меті зробити колекцію театрального музею доступною, а спадщину Леся Курбаса відкритою для всіх. Проєкт передбачає цифровування предметів з музейної колекції та створення окремого двомовного українсько-англійського сайту з багатофункціональною внутрішньою структурою. Також зараз можна на сайті знайти оцифровані книги з Курбасівської колекції. Лекції протягом останніх років в Україні та різних країнах світу: Канада, США, Італія, Франція Польща – з'явились і продовжують з'являтись наукові чи науково-популярні дослідження театральної діяльності Леся Курбаса. На хвилі успіху виставки Курбас Нові світи», яка відбулась у 2018 році у Мецецькому арсеналі у Києві, видана онаймену збірку. Таким чином, виставка отримала друге життя у вигляді е, стильного паперового видання. Журнал Антиквар зробив спецвипуск, присвячений також цій виставці. Цікавою роботою є і книга Лесь Курбас, театральні закони і акценти. Це вибрані творчої спочини Леся Курбаса сентенції Думки, що згрупована за тематичними розділами: митець, мистецтво, театр, актор, режисер. Вони послужать сходинками у світі театральних законів, відкритих і заакцентованих великим майстром. Ім'я якого Лесь Курбас. Що ще можна почитати про Курбаса? Ну, тут варто згадати і книгу Театральна юність Леса Курбаса за авторства Ірини Волицької. Автором видання розглядається період перебування Леся Курбаса у відні, в широкому контексті театрального життя австрійської столиці. Висвітлюється період, пов'язаний з продовженням навчання у Львівському університеті. І відновлюються перші кроки на театральній ниві, осмислюється також участь в аматорських театрах і детально аналізується акторська діяльність у театрі Руска Бесід як важливий етап формування митця і режисера. Книга Юрія Бобошка, режисер Лесь Курбас. У цій книзі, що часто можна зустріти на поличках тих, хто цікавиться театром, є виклад теоретичних поглядів, які не втратили актуальність і значення і до нашого часу. Є також низка книжок споменів серед найбільш. Знаних окремо виділяється у ці дві: перша на із Курба Спогади сучасників у порядник Лебінський за редакцію Василя Василь. Ця збірка перше видання, яке широко висвітлює життєвий творчий шлях Курбаса. Автори спогадів відомі діячі мистецтва і літератури, що були свідками або учасниками театрального процесу тих часів коли живо працював курбас. Серед них артисти і режисери і, і звісно колеги. Наприклад, Івана Мар'яненко, Любов Хекебу, Шуман Черкашин та багато інших. Друга книга Лесь Курбас та ці виспомінання Лісі Курбасі літературної наслідді» составителем був також Лобінський та Лесь Танюк, а вступна стаття Наталі Кузякіної. Ця книжка розповідає про блискучі акторські роботи і новаторські постановки Курбаса та вдумливу педагогічну діяльність. Друга частина цієї збірки містить статті, листи роздаму самого Курбаса. У яких викладено міркування про тогочасний стан театру також? Про перспективи його розвитку. Книжки про його театри, молодий театр, генези завдання, шляхи. Молодий театр, створений Лесом Курбасом, став неабияким явищем в історії українського сценічного мистецтва, хоч приіснував усього близько трьох років. З авторів цього збірника сам курбас, колишні актори молодого театру, а також ті, кому пощастило бути на виставах талановитого колективу. А у цій книзі була одна з перших спроб зібрати усі статті, виступи та матеріали за. Цієї теми також цінність в тому, що в книзі була певна кількість світлин, що друкувались перше для широкого закалу. Олесь курбас у театральній діяльності, оцінка сучасників. Цей збірник, внесок української діаспори на відзначання сторіччя від дня народження геніального режисера. Тут зібрано 32 статті самого Курбаса, опубліковані в Україні в різних виданнях. Продовж 1917-1932 років. Відгуки сучасників про його театральну діяльність та багато іншого. В окремих розділах представлені документи, які показують, у яких нестерпних умовах доводилось працювати режисерові і театру в кінці 20-х на початку 30-х років. Про розгром Березоля, арешт, ув'язнення і смерть на соловках. У вступній статті професор Ревуцький змальовує Солет Леся Курбаса, характеризуючи його зростання, творчість і театральні постановки аж до смерті. Книга Нелі Корнієнко також є відомо всім відомою. В рецензії зазначається, що запропонована книга перша моногра у якій здійснено дослідження в художніх моделі Леся Курбас, а глибокий науковий підхід до вивчення творчості майстра рівних матеріалів не може не згадати й праці Леся Танюка. Танюк, талант і талан Леся Курбаса. У центрі його пошуків завжди були людина, модель відносин людини і світу. Ці постулати Курбаса стали лейтмотивом книг Леся Танюка, в який режисер постає великим реформатором, коли після доби політичної карнавалізації театру він приходить до формування театру філософського. Окремі сторінки присвячені опису творчого горіння митця на соловках. А у збірці слова театр життя танюка до другого тому цієї частини трьохтомника. Увійшли есе про театр і людей театру. Другий розділ містить матеріали, у яких автор досліджує, в чому ж полягає феномен Леся Курбаса, в чому життєвість його театральної школи, у чому людка привабливість як митця. Ще одні книгу, про яку варто згадати, це збірка поза книжками із книжок. У цій книзі представлена літературна критична статті праці Юрія Володимировича Шевельова, видатного, філолога, світовим ім'ям, історика української літератури. Літературного театрального критика і активного учасника наукового та культурного життя української еміграції. Чену надзвичайно широкого гуманітарного профілю, що писав під різноманітними псевдонімами, один з яких саме Юрій Шерех, як ви бачите на обкладинці збірки. І є в цій книзі розділ присвячений темі Курбаса і нашого міста. Це є сповни, очевидці сучасника Курбаса, тому з ними варто знайомитись, тим більше вони є у відкритих джерелах. Ще одна книжка автора Романа Горака, письменника прозаїка, дослідника творчості Івана Франка і директора Львовського національного літературно-меморіального музею Івана Франка з 1993 по 2017 роки книга «Втеча в прірву. У цій книжці представлено життєвий творчий шлях великого реформатора українського театру Леся Курбаса, і книжка побудована на документальній основі, яка й досі залишається поза увагою дослідників, основну увагу звернення на період життя і творчості діяльності, який передавав його від'їзду в радянську Україну, де він сподівався реалізувати свої творчі задуми і вивести український театр на світовий рівень. Архів розстріляного відродження, видавництво Смолоскип у серії архів розстріляного відродження випустило збір колейсь Курбас і театр Березіль. Упередниця американська дослідниця Ольга Бертельсен. Цей том складається з архівних документів з життя і праці Курбаса та Березоля. Текстів доволі багато, і вони є цікавими, і з ними варто знайомитись. Однією з моїх улюблених книг є робота Наталії Петрівни Єрмакової Березільська культура, історія Досвід». монографію присвячена березільській культурі, яка постала в процесі реформування українського театру Лесом Курбасом. Особливу увагу приділено аналізу першої української режисерської школи та професійному встановленню таких режисерів, як Федір Лопатинський, Борис Тягно, Василь Василько. Лесь Дубовик та багато багато інших. Проаналізовано всі вистави цієї режисерської генерації та вистави самого Леся Курбаса в контексті програмних цілей березільської сценічної культури, актуальної до сьогодні. Науковий вісник курбасівські читання. Це видання зацінувало себе як унікальне видання в просторі українського театрознавства. Планувало, що під однією обкладинкою буде одразу кілька рівнів осмислення і фіксації художньої культури. Фундаментальні Наукові розвитки теорії та історії театру, критично аналітичні стій, що висвітлюють поточний художній процес в Україні та за її межами, монологи, інтерв'ю, роздуми, драматичні твори самих митців, а також задокументовані у форматі прямої мови матеріали майстер-класів конференції круглих столів. Курбасівські читання мали б відрізнятися авангардним форматом досліджень, широким тематичним колом зацікавлень, серед яких домінанту є, були б актуальні практики художньої культури з акцентом на нових методологіях та нестандартних підходах, але о, вам вирішувати це е, чи їм вдалося. Є також збірка Лейського Курбас контексті світової вітчизняної культури. Тут містяться матеріали міжнародної наукової конференції до 125 від дня народження Лися Курбасю, що проводилась 14-15 березня 2012 року. Літератури багато, тому доречно буде згадати про бібліографічні довідники. Так, наприклад, довідник Лейсь Курбас 1906-2016 роки. Він створено публічну бібліотеку імені Лейсі Українки для дорослих у місті Києві в 2017 році. Видання подає бібліографію публікації спадщини Леся Курбаса і матеріали про його театральну та акторську педагогічну. Та літературну діяльність на сторінках як книжкових видань, так і газетно-журнальної періодики. Складається довідник з двох частин: прижиттєвої бібліографії та публікації книжкових видань вже з 1961 по теперішній час. Ще одним цікавим, цікавою збіркою бібліографічного довідника є бібліографічний показчик. Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки Глесь Курбас, Поворот до Європи і до самих себе. Він був зроблений в 2012 році. Посібник містить бібліографію праць, літературу та електронних ресурсів про життя та творчість Леся Курбаса. Цю тему складно викласти за час моєї доповіді, тому буду завершувати свій огляд. Досліджується. Творчість Леся Курбаса та матеріали дослідників його творчого доробку. Це завжди цікаве відкриття. І дякую вам за увагу. Цей матеріал було використано в рамках проведення науково-практичного семінару у Харківській державній академії культури 31 березня 2022 року.